У нас частково зміна гостей, тож я представлю усіх, хто зараз присутній в студії, крім себе. Ну, по-перше, це Артур Герасимов, це голова фракції блоку Петра Порошенка. Добрий вечір. Вітаю вас. Тетяна Острікова, це народний депутат від Самопомочі. Вітаю. Добрий вечір. Третє, це Андрій Білецький, народний депутат, лідер Національного корпусу. Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій Рябчин, народний депутат від Батьківщини. Добрий вечір. Всім привіт. Так, і вам. І в нас залишається з першої частини два співрозмовника. Це політичні експерти Олександра Решмеділова і Володимир Фесенко. І вам ще раз добрий вечір. Панове, у першій частині ми говорили коротко і стисло, сподіваюся, про перший місяць президента Зеленського. І хочеться почати другу частину з такого питання. От як вплинув цей перший місяць президента, да, на політичні настрої у суспільстві? Чи є розчарування? Чи є якісь зміни у настроях? Як ви відчуваєте? Прошу, хто візьметься? У світі зазвичай дають 100 днів для оцінки перших дій і таких важливих політичних рішень першої особи держави. Поки що пройшло тільки 30. Цього замало для таких якихось остаточних оцінок, тому що не можна сказати, хтось розчарувався чи зачарувався, адже він ще не показав себе у повній мірі. Ну, наприклад, що ми побачили? Ми побачили відхід від певних обіцянок. Це стосується тарифів. Це стосується податку на виведений капітал, який він обіцяв бізнесу, і зараз ми бачимо, що вже починаються такі трошки відходи назад. Але з іншого боку, він зробив таку рішучу дію в очах суспільства. Він розпустив Раду, поставив на місце стару систему і, власне, намагається перезавантажити її через дострокові вибори. Тому говорити про те, що це якось вплинуло на життя людей, поки що зарано. Ні, і очікування... Не стільки на життя, скільки на настрої. Ну, от відносно настрою, знаєте, що дуже впадає в око. От... Після другого туру виборів повернення Портнова. Зараз, ви знаєте, балотується і хоче балотуватися, виграв суд Онищенко. Подав свої документи Клюїв, інші події. Події в університеті Шевченка, і ви знаєте, виходили студенти. Тобто це відчуття реваншу. Я з дуже багатьма людьми спілкуюся по всій Україні від заходу до сходу. От є дуже велика тривога від оцих всіх подій, тому що відразу після виборів вони чомусь почали ставатися. Мені здається, що люди бажали змін, і люди чекають на ці зміни, і люди оптимістичні. Коли з людьми спілкуюся, не зважаючи на те, це виборить Зеленська чи виборить Батьківщини, всі хотіли зміни. Всі хотіли, щоб пішов Порошенко. Порошенко пішов. Однак залишився Луценко, залишились силовики, залишився Гройсман, який є продовженням Порошенка. І люди бажають повного оновлення влади, люди бажають обрати нову владу, щоб була сформована коаліція або вибраний новий уряд. І от тоді люди будуть вже давати оцінку. Тому що дійсно зараз важко давати якісь певні оцінки. Пройшло 30 днів, но треба розуміти, що завтра буде 31-32, обіцяли програму 100 днів, вже це програма 70 днів, тобто ми чекаємо на певні результати, як і вся країна, але готові допомагати досягнути цих результатів. Дуже прикро, що Рада заблокована такими секунд. Різними ви знаєте, рішеннями. Я б хотів 30. Нагадати дуже просту річ. Місяць, перший місяць президентства Петра Порошенка. Якщо не помиляюся, асоціація з ЄС, сотні міжнародних зустрічей, які привели до накладання санкцій на країну-агресора. І ви пам'ятаєте, скільки було зроблено, тому що в нас залишилося тоді що? 100 тисяч гривень, і, вибачте, повністю розвалена армія. І з нуля почали оце все робити. Пане Артуре, не повторюйте помилок ваших колег з опозиційної платформи. Які сотні зустрічей за місяць? Було декілька зустрічей. Команда зустрічалася. Угода про асоціацію була підписана ще в березні. А фінальна частина була підписана вже новим президентом, просто чекали, коли з'явиться офіційний президент. Ось і все. Я маю на увазі, команда проводила оці сотні зустрічей, ви ж ви розумієте. Порівнюючи два перших місяці, все ж таки Зеленський зламав систему і поставив стару раду на місце. Тому порівнюючи перші місяці президента Порошенка і перший місяць президента Зеленського, ну, Зеленський зробив для зміни Зеленський влади, для перезавантаження. Коли йде війна, коли нема чим захищатися, коли грошей на рахунку немає. Ми займалися війною. Я розумію, що зараз, коли передано на казначейському рахунку 60 мільярдів гривень, коли золотовалютні запаси більше 20 мільярдів доларів, то можна думати і про шорти, і про перенесення адміністрації, про перейменування, тому що є змога. Тоді було не до цього. Тоді всі сили були для фронту і для перемоги. Артур, якщо ви займалися війною, вибачте, то я вибачаюсь, то поясніть, будь ласка, чому за перший місяць якраз президентства Порошенка ми втратили Донецьк?
Ми вивели війська, точніше, бойовикам дали вийти можливість зі Слав'янську і втратили таким чином Донецьк. Це і була ключова подія війни. Це перший місяць Порошенка. Андрію. Я був під Донецьком, тому я... Андрію, я теж був в Донецьку, я теж пам'ятаюся це на власні очі. Армія не займався рівним рахунком тоді ніхто. Як... На превеликий жаль, тому що не займається перші і зараз. Дні, в перші дні після обрання поїхав одразу на фронт. Одностороннє припинення вогню, коли люди гинули, навіть не маючи права стріляти у відповідь. Це було в перші дні. І багато в чому, до речі, Зеленський зараз повторює цю історію, тільки тепер це не офіційно, а напівофіційно в перші два тижні Зеленського, власне кажучи. Але зараз неможливо очікувати, щоб за 30 днів Зеленський виправив всі помилки, які накопичились за 5 років. Ні, це точно, Порошенка точно. І ще за всі роки незалежності, тому що від нього зараз очікують українці, а той рейтинг, який він все ж таки отримав, цей кредит довіри, він говорить про те, що є бажання до катастрофічних змін, повністю кардинальних змін, тому що кардинальних, але можуть бути катастрофічні. Давайте виправляти. Але те, що казали, перепрошую. І треба розуміти, що за ці 30 днів не можна сказати, що нічого не відбулося. Насправді, я повністю погоджую, що є тенденція до перезавантаження влади, тому що насправді Зеленський так само не прийшов і не зробив щось неймовірне. Він зробив те, до чого готувалися досить довгий період, до цього готували підґрунтя, скажімо так. Тому він просто, умовно, вирішив це зробити різко хірургічним, таким шляхом. Те, що це, в принципі, така коротка буде блискавична і виборча кампанія, 30 днів залишилося, місяць, це кампанія без кампанії. Неможливо за 30 днів зробити, умовно, там магію певно, але треба розуміти, що українці хотіли змін, вони зараз мають їх. Але можна дуже швидко. Коли кажуть, займалися війною, можливо, там були певні речі. Однак в результаті ми отримали скандали в Укроборонпромі, і ми побачили, як займалися не тільки війною, а й корупцією на війні. І мені здається, що це одна із обіцянок якраз і нового президента, посадки навесні, яка ще не була реалізована. Чому? Тому що Рада не може зняти Луценка і призначити силовиків, тому що бояться, що будуть ці оборудки висвітлені і будуть люди посаджені в тюрьму, а не в нову раду з імунітетом. Оце Батьківщина буде точно вже призначена в Укроборонпром, так ми чули про це. Подивимося. Одразу можу сказати, що керівником профільного комітету, який має розглядати це питання, якраз представник Батьківщини, я дуже уважно слухав його якраз виступ з цієї тематики, і він казав, що ситуація дуже серйозна, і якраз комітет під його керівництвом, я маю на увазі Андрій Кожем'яка, не може це зробити. За зняття Луценка, за зняття Клімкіна, за зняття Полторака. Голосували дивіться, чи ні? Коли ми говоримо... Батьківщина винувата в тому, що говорить далі речі. Позиція, ласка, позиція дуже проста. Всі, хто там мав відношення до корупції, мають сидіти у в'язниці. Але, якщо ви кажете, що з армією щось погане сталося, то від весни 14-го до першої десятки на континенті, станом на кінець 18-го, початок 19-го, якби попередники так робили, то, вибачте, на нас би, мабуть, і не напали. Ніколи жодного поганого слова на нашу армію не скажу, тому що там часто буває. А на тих, хто наживається на армії, на тих, хто робить корупцію на крові, от цих людей вони повинні сидіти в тюрмі. В тюрмі на превеликий жаль за каденцію Порошенка цього не сталося. Панове, стоп. Ми знову заглиблюємося в дискусії. Так, у нас немає часу на це. Дивіться, ми говоримо про тенденції. Так, тенденція одна. У нас вибори на носі, да? Як кажуть. Ми матимемо певні результати у Верховній Раді, і ці результати, можливо, там теоретично зараз вже публікуються. Да? Якби вибори відбулися зараз, ми всі бачили результати досліджень. Слуга народу хоче монобільшості у парламенті. Чи це їм вдасться? Ні, ваша думка. Якщо ні, з ким блокуватися? З ким утворювати коаліцію? Вирішувати буде український народ. З великою долею ймовірності їм це вдасться. По тим соціологічним опитуванням, які сьогодні є, ми бачимо, що це, ймовірно, так і буде, враховуючи ще мажоритарники. І це покладає велику відповідальність на президента Зеленського. З одного боку, він говорить, я беру всю відповідальність за все, що буде відбуватися на себе. З іншого боку, ми знаємо, що, власне, така монополізація влади, вона була у Януковича і вона була фактично у Порошенка. Через найбільшу фракцію у парламенті. І до чого це призвело і в одному, і в другому випадку, ми побачили. Тому тут, звісно, потрібно, щоб в парламент зайшли не тільки нові обличчя, а і ті, хто досвідчений, але хто не має якихось корупційних скандалів,
хто є доброчесним і хто знає вже від першого дня в парламенті, що і як робити, які закони подавати і як взагалі працює влада. Ну, знаєте, я хотів додати дуже коротко. Монобільшість. От якби ми всі чітко знали програму «Слуги народу», наприклад, ми би сказали, це плюс чи мінус. Ніхто ж нічого не знає, от якщо чесно. Тому що головне – це ті принципи і ті цінності, які буде сповідувати більшість чи коаліція Верховної Ради. Тому що «Європейська солідарність» ми чітко всім говоримо. Наш курс на Європейський Союз, на стандарти Європейського Союзу. «Батьківщина» говорить свої чітко там моменти. «Національний корпус» – свої. «Самопоміч» – свої. І от для цього і потрібна коаліція фракцій і груп в парламенті, для того, щоб, вибачте, от той консенсус рухав країну вперед. Ми чітко кажемо, що сьогодні ми бачимо майбутнє України тільки в Європейському Союзі і зі стандартами Європейського Союзу. І оце є наша позиція. Але чому ви тоді не змогли реалізувати коаліційну угоду, яку ви таку підписали? Стільки обіцянок зробили. Що вам заважало дотримуватись тих принципів? Формували і Європейську коаліцію, багато моментів. Але зараз є такі ж самі закиди до цієї влади з тим, що багато чого не визначено. Все було прозоро, зрозуміло. Українці дали свій запит. Після Майдану ви отримали більшість, могли робити все і реалізовувати свої курси, але і у вас не все вийшло. Так само будуть помилки і в цієї влади. Треба чітко розуміти, що для того, щоб був умовно ефективний баланс, має бути нова кров, ну, так звана молодь, або, я не знаю, там, нові обличчя, і досвід, який буде коригувати і балансувати. Якщо умовно буде більшість сил, які представляють нові віяння, і буде повністю виставлено за дошки досвід, то це буде танці на місці. Вони не зможуть продукувати ні ефективну кадрову політику, не будуть знати оці покрокові рішення на 100 днів і далі, тому що через 100 днів життя не закінчується. Треба мати умовний конспект дій, алгоритми, як рухатися. Тут ось є невизначеність. Зараз повернуся буквально на півкроку назад до політичних коаліцій і так далі. От в мене питання до пана Білецького. Пан Андрію, справа в тім, що наскільки ви вважаєте, об'єднавчі процеси у партіях зможуть вплинути на подолання того ж такого бар'єру 5%-го, да? Тому що в усій цій ситуації, чесно вам скажу, це моя особиста думка, але коли я почув про об'єднання націоналістичних сил, перше, що я подумав, красавчики. Ну, це правда. Серйозно. Ви мені нагадали, до речі, історію подібну до Китаю на початку 20-го століття, коли під час вторгнення, ну, тобто в результаті вторгнення японців, да, і коли з ними треба було боротися. І маоїсти, і гуміндановці об'єдналися, поковбасили японців, а потім вже розбиралися між собою. Чи як це вплине, ваша коаліція, ваше об'єднання на подолання бар'єру? Я вам скажу, що, бачите, зараз наші японці якраз для українських патріотів, націоналістів – це апоблоки чи там опозиційні платформи за життя і так далі. Безумовно, об'єдналися в першу чергу тому, що чудово розуміємо, що цей парламент буде, можливо, найбільш проросійським за надзвичайно багато років. Може, і найпроросійськішим взагалі в історії України. Чому так сталося? Ну, не в останню чергу тому, що попередня влада, так, використовувала патріотичні гасла, це псевдопатріотичні для мене гасла, для того, щоб покривати в тому числі елементарне мародерство. І це призвело до таких до підняття настроїв проросійських суспільств. Тому націоналісти якраз об'єдналися. Тому націоналісти якраз ідуть для того, щоб реваншу однозначно не відбулося. Відповідаючи на попереднє ваше питання, трохи повертаючись з приводу монокоаліції, важко сказати, буде вона чи ні, але у мене особисто вона не викликає великого оптимізму по простій причині. Будь-яка робота, в тому числі в парламенті або державна, це робота команди. На дану хвилину ті люди, які йдуть зараз по списку, наприклад, «Слуги народу», більшість з них навіть не знайомі один з одним. Можливо, десятка от познайомилась за останній тиждень. Більшість просто елементарно незнайомі. Стануть вони командою, не стануть вони командою, коли вони стануть командою, і яка справді буде програма, це величезні питання. Тому такий кот в мішку, тому така відповідальність на незрозуміло насправді багато в чому що, як на мене, це занадто великий ризик для країни. Але виклики настільки високі, що треба єднатися. Всім демократичним силам треба єднатися. Наскільки тому, що ваші політичні дивіться, сили наскільки готові під загрозою стоять сьогодні всі надбання? І наш курс на ЄС, і наш курс на НАТО під загрозу. Бо вибачте, нас надають... Брюссель підтверджує цей курс. Де загроза? Хвилиночку. Коли
подають в суд на звільнення Донбасу, коли подають в суд на прохід кораблів, коли подають все на церкву, коли на референдум хочуть виносити питання НАТО ЄС. Оце я і вважаю загрозою. Я, Артуре, нагадаю вам, що в більшості країн Європейського Союзу, перш ніж вступати в НАТО ЄС, проводили... Перед вступом. Артуре, я вам нагадаю, у нас нема закону про референдум і нема про що проводити референдум. Я думаю, ці загрози є лише в уяві Європейської солідарності. Ви знаєте, я настільки багато зараз об'їхав Україною і сели, містечок, і міст, і настільки багато спілкувався, що от я вам відповідально кажу, що люди задають ці питання. Тому що коли ви поїдете... Давайте так, питання дуже просте. Стандарти Європейського Союзу, стандарти Таєжного Союзу. Да? От куди йти? Тут, мабуть, двох думок бути не може. Люди бояться втратити Україну зараз, це безумовно так. Не бояться втратити ЄС, якого у них насправді немає. Так якщо ми не підемо в Європейський Союз, то ми її втратимо. Оце розуміння треба. Тому що втратити Україну... Ваші опоненти, Артур, кажуть, якщо ми не підемо на Союз з Росією, ми втратимо Україну. Ну, давайте просто візьмемо Україну, як от стрижень будь-який. Тому ми говоримо про стандарти ЄС. А коли хтось говорить піти на Росію, нагадаю, в 2014 році ми які були? Позаблокові. Артуре, політичних сил всі йдуть курсом на ЄС і на НАТО. Так само це декларує і політична сила «Слуга народу». Декларувати – це одне. А знати і боротися за це. Дуже слушні слова відносно політики президента Порошенка. Декларувати і робити різні речі. Конструктивну ремарку. Одну коротку, але конструктивну. Одну конструктивну. Усі ті страхи, усі ті побоювання українців, про які ви декларуєте, ми всі побачимо на виборах. Скільки хто кого підтримує, скільки в кого є рейтингу і який настрої панують в суспільстві, ми все побачимо на виборах. Тому коли ми намагаємося підняти градус і протистояння, і градус дискусії, треба розуміти, що є певні емоційні складові, а є раціональний сухий залишок. Ось цей сухий залишок ми скоро, невдовзі місяць залишився, все побачимо. А ще я, знаєте що, це моє спостереження, вже не перший раз тут стою і спостерігаю. А ми не бачимо, кожен з нас бачить, можливо, Україну по-різному. У нас немає спільного бачення, тому у нас такий розлад, я не знаю, можливо, в суспільстві чи в політиці. Тому що хтось уявляє, що ЄС – це погано, хтось уявляє, що Росія – це погано. А де тут Україна? Ми завжди визначаємося... Україна завжди в центрі, завжди в центрі. Добре. Завжди в центрі уваги, завжди в серці і в розумі. Добре. В серці і розумі Україна, і в серці і розумі ще й такий важливий партнер України, як МВФ. У команді Зеленського кажуть про укладання нової угоди, про необхідність переформатування співпраці з МВФ, так? Що ви вважаєте з цього приводу? Що ваші політичні сили, власне, вважають з цього приводу? Да. Ну, по-перше, люди обрали нового президента, зараз люди будуть обирати новий парламент і, головне, новий уряд, нового прем'єр-міністра. І якраз прем'єр-міністр і уряд, як суб'єкт виконавчої влади, будуть вести це перемовини з МВФом. Ну, ви знаєте, от я зараз просто мовчав і слухав ту риторику, від якої люди просто трошечки вже втомилися. Мені здається, українці по всіх запитаннях вирішили, що вони йдуть і в ЄС, і в НАТО, і це, коли ще вся істерія нагнетається нашими колегами, мені здається, що це зайве. І зараз ми чуємо, що знов нам треба МВФ. Чому? МВФ – це непогано, якщо це одноразово або дворазово. Але коли ми 5 років на голки фінансові МВФ, то ми хворі. МВФ це лікує, знаєте, жар лікує, однак не лікує хворобу. Головна умова співпраці з МВФ – це якомога швидше зробити так, щоб економіка працювала, і відмовитися від співпраці МВФ. Коли ми зараз зростали по 2-3% після того, як на 15% впали, і нам зараз Ройсман каже, як гарно він показує, як керувати країною, у нас Нафтогаз зараз в дефолті, у нас опалювальний сезон під загрозою, в нас ГТС, яку готують на продаж, наш земля, яку готують на продаж, тому що треба віддавати ці кредити. Це неправильно. Треба проукраїнський уряд. І я вважаю, що повинна бути така широка коаліція, коаліції дій, для того, щоб досвідчені об'єдналися з такими молодими енергійними. І це я вже кажу, як ветеран української політики. То може бути в цій коаліції. 5 років, розуміючи, що воно буде. І я впевнений, що саме... Ви учасник, ви ще не ветеран. Я впевнений, що саме такий сплав молодості і досвіду, широка коаліція, тому що нам треба змінювати Конституцію. Дуже багато речей. Хто може утворити цю коаліцію? Я сподіваюся, що якраз... Хто? Назвіть сили. Я сподіваюся, що «Слуга народу», що «Батьківщина», що «Голос», можливо, ще які політичні сили пройдуть цей 5-відсотковий бар'єр, тому що ще кампанія не починалася. І головне, ми не знаємо, скільки людей прийде, які будуть результати. Зараз буде дуже цікавий процес. Запрошую всіх приходити і голосувати. Всі прийдуть, проголосують. Трохи все-таки до питання МВФ, тому що насправді це надзвичайно важливе питання. От в фільмі
президент Голобородько, да, здається, він відмовлявся від МВФ. Uh-huh. Да, насправді, замість того, ну, зрозуміло, що це... Він ще потім попросив українців скинутися. Що це комедія і так далі. Але, між тим, українців не треба просити скидатись ні на що. У нас є величезні внутрішні ресурси, які ми не використовуємо. Ну, та ж сама таможня, наскільки... Митниця. Митниця, так. Митниця, окей. Митниця, та, це 5-5,5 мільярдів втрат, які Україна просто через контрабас і так далі втрачає доларів на рік. Вибачте, у нас немає внутрішнього ресурсу для того, щоб вирішити питання в МВФ і не сидіти десятиріччями знову на голці, не накручувати ці фантастичні вже насправді борги. Вам хочу треба було б зайнятися, в першу чергу, внутрішніми ресурсами, замість того, щоб залучати зовнішні. Економіка працювала, все правильно. Колега, додам, що на сьогоднішній день співпраця України з МВФ фактично припинена через те, що та програма, по якій нам мали надати 3,9 мільярда доларів на 14 місяців, вона сьогодні призупинена до виборів, до того часу, поки МВФ зрозуміє, хто є українська влада, хто є український уряд. В контексті цього буде дуже цікавим, як президент Зеленський буде в меморандум з МВФ включати ті обіцянки, які він обіцяв. Зокрема, податок на виведений капітал замість податку на прибуток, бо сьогодні бізнес цього вимагає. А МВФ сьогодні проти цього виступає, тому що це веде в перший рік до фіскальних втрат бюджету. Тарифи, знову ж таки, да? І все ж таки, я би зараз сконцентрувалася на тому, що казав колега. Сьогодні величезний ресурс є всередині країни. Це як мінімум 4 мільярда доларів, втрат на схемах на митниці. Це крадіжки в державних підприємствах, зокрема в «Укроборонпромі». Це офшори, це мінімум 3 мільярда доларів, які сьогодні становлять фіскальні втрати бюджету, які повз бюджет вимиваються в закордонній юрисдикції. І якщо це все порахувати, колеги, це можна половину доріг національного значення побудувати, це можна істотним чином знизити тарифи на ті самі комунальні послуги, просто перекриваючи цими коштами витрати «Нафтогазу». І тому треба окремо рухати реформи для того, щоб співпрацювати з МВФ, але на умовах вигідних Україні. І окремо залучати той внутрішній ресурс, який сьогодні є в Україні всередині, але знаходиться в тіні, в чиїхось кишенях, а не в державному бюджеті. Відносно МВФ дуже просто. От спитайте людей, що головне для них – закінчити війну, але збільшити зарплати, створити нові робочі місця. Нові робочі місця створюються тоді, коли заходять в країну інвестиції. Інвестиції заходять після того, як нам дають гроші міжнародні фінансові організації. І питання навіть не в кількості грошей, а в принципі, що ці організації є партнерами України. І це надважливо, бо приватні інвестиції не зайдуть без співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Тур, треба і відносно податку на виведений капітал, нагадаю, Петро Олексійович Порошенко. Саме він був ініціатором. Однак чомусь Артур забув сказати про головне те, що очікують люди, це зниження тарифів, які були підвищені Порошенком. Сподіваюся, Зеленський дослухається до пропозиції, в тому числі Юлії Володимирівні, яка передала документи, як може президент знизити тарифи відразу. Це нам вже сказали, що він пожартував. Мені здається, над тарифами не треба жартувати. Люди до цього дуже сильно відносяться, серйозно. Не знаєш на те, що зараз жарко. От опалювальний сезон почнеться дуже-дуже швидко. Коли говорять, що Порошенко підняв тарифи, Олексій, от ти ж досвідчений учасник політичної боротьби, да? Хто відповідає за тарифи? Кабінет міністрів. Правильно чи ні? І зараз от я дивлюся багато інтерв'ю, коли кажуть про нові влади, що президент відповідає за це, кабінет міністрів за це. Одна хвилина залишилась. Я би хотів запитати пані Олександру, все-таки, перші 30 днів Зеленського позначили якісь певні тенденції. А наша тема сьогодні називалася «Тенденціями», це про минуле. Ці тенденції більш позитивні чи негативні для країни? Коротко, 30 секунд. В першу чергу, крім президентства 30 днів, це дуже нерозривний процес безпосередньо зараз з парламентом і виборами. І треба розуміти, що зараз у нас були вибори президента, зараз умовно вибори прем'єр-міністра. І від цього буде залежати і тарифи, і податки, і видатки, і бюджет. І треба вже розуміти, що бюджет вже треба готувати, я а розумію. Не потім. Про бюджет ми будемо говорити, напевно, вже наступної п'ятниці, бо зараз наш час вичерпано. Ми дякуємо гостям за розмову. Це була програма «Подробиці вибору». Ми інформуємо та обговорюємо, але пам'ятайте, що вибір – це особиста справа кожного. До наступної п'ятниці. На все добре.